Від ампуляції в те дешеве мартовські зимні дні, а й рівніж дні, де питання Польщі полегло в грузах в Унії Європейській в парламенті. Всі членки, але ми відімо самі ж всіх як такових нема, а са тільки 2-3 лідери Веймарського того трійконту, які на всіх впливає. Але сенс в іншому, що Юж бандеровці не винні в тим. В голосуванні по Туску, решта-решта. І на чим уваги акцентовувати хоче поляці є ще перед тропінням кламств, ошуств і шатанських подещ до справи рації стану Польщі. От того псевдоксьонза Залєвського, який використовує для своїх злих джал, сутане як оздоби. Ну і власне, справа власне вже не тільки в Польщі, вже за Польщем задецидували, але справа ве впливах Польщі. Для чого так ще брніє? В тих впливах Польщі не тільки в вневшних, а й зевневшних і решта-решта. І по розколені поляці, для чого так ще в Польщі тиле зла, і тиля ідіотизму, і тиля всього, що і в Україні рівніш. Тільки Польська є сам побагатше краю, і до ній лецом бідніші українці. Як це взяти глобальний контекст, то позитивні, що в часи жонду ПІС Польська приєдналася туди твоні двудєстки. Країв великих, багатих і решта. Коли ж Україна приєднається до 20 мілітарних потенційних країв, напевно, не за жонди Порошенка, то є 100%. Але з оголенням ведемо Барджів вонський конт патшення на то, як люди приймують в Польщі християнство. І перед тим, як то зачати, можна повідати так, що чим одружена ще араб від католіка люб від християнина, зараз праві нічим, то зараз не стете. Тільки декларуємо ми, християни, о трої – Дух Святий, Бог і Єсус Христос. Решта – то тільки співи, А у арабов, у мусульман тільки стання на чвора і модлітва теж, воркшіп. Тут і теж. Жадної мови о правді нема. Як то так? Я не мовлю про якісь правді, не мовлю, яка повинна нібито відзвірчерлять чим от того професора псевдоксьонза Залєвського. Бронь Боже, яка правда от такого, якого юж і Путін, і Шатан юж зреперував, накерував на свій, на пропаганди, щання ненавищі до УПА, бандеровців, до українців, щоб то пов'язати. І то я повім, через кламство, власне же. То так само, як мовлення, тільки то же Біблія сама, за віра в собі, святих анілків, пінкних, яких і дітяки, і старші поляці повинні кохати, любити, і втеді вони теж бендом літали з тими анілками до вічні, і зажичі, і так. Але так нема, бо вистарче не для дітей, власне, почитач, ксьонжки, Старий Тестамент, Old Testament, Єзуса Навіна і Руфь, щоб побачити, оцінити і з логіком видажені, які були перед християнством, виніклі від Каїна, Мозеса, Давіда і решта. В костілі, як і на модлітвах мусульманських, тільки співаємо. І часами щось пінкнего мовимо. Таке куртуазине, щось спектакулярне і решта. Як то діло на християнина? Діло то так. Он лічить себе святим, виходить з костюлу, без правди.
Яке там тропение, правда? В гуле. Он лишь себя высшим счем. Бо реста то так, а то шматы, то там антихристы, люб атеисты, люб там и иноверцы, а тем барже еще там чи брудащи, там православные, там протестанты. Не, а они сон свечи, бо им то поведжал ксёнц. И тыле. Он не поведжал там правда, ктура, як линк, завера в собе отповеджальность человека перед мовением неправды и трактованием и себя, и своего оточения теж отповеджальность перед неправдом. Тримание своих детей в засадах неправды через меншинництво, через богатеровнородовых, через всичко то, что за вера добро польське и вальки за польське. Они начинают то трактовать по-своему. Только. Не стыдно. Для того, кто сам большим христианином, тот человек, например, я, который вытолмачил иным стороны погляд украинцев, которые пошли до дивизии Галичина, Галицин, дивизия ССС, ССС, Марсес, люб только то, что мови тен Залевский, то сондич уж самим полякам, бо они мают мозг, в противовинстве до иных великих народов, не христианских, например. То, что я мови, то мови только через тен программ по телевизии Полония ТВП. Назива ще фильм, ну, звикл документальний постановчий фильм «Корощанин. Великі поєднання». Ну і, нестете, там сон і кобєта, которая на Майдані була, і з греко-католіцьким ксьонцем спотикала, що дуже файна кобєта, але теж улегла в грузи пропаганди, фонд пішов по пінензі, того начиску, того Залевського, которым керує шатан Гундяєв москівський. Ну, як це вони там, нібито там ксьонзи, то по лінії той Гундяєвський. А Гундяєва Путін чима, так. А там ж розходяще і по Польсі, Чехі, ну, всюди. Впливи, ми віємо. І сенс є ще така справа. Для кодовців і мусульман, то так і мовіння, ну, они бачить могом, власне, але сондіч о тим они не могом, бо то тільки вевненшні справи кшущіян, от чим ми тут й мовіми. Тим барді ж поляці вкруці бенджі рочниці, колейни, і Хутопінянської, і нестете Корощаніна, і віле-віле інних місць, по ктурим праві по всіхтім тен псевдокщенц Залевський створив свої псевдодокументальні фільми, кламства ктурих ми і трапіми тутай, власне вже. Бо отчуче, нестете, меншиністство у поляків вже волує ще таким способом, вже день-два, вони там в інтернеті, всюди щедзом, і громи висуваємо на українців, вже не такі ранутани чи українці, безсердечні, безлінні, ну, круце, забудці, маньяці, а вони сон так це свінчі, тільки, ну, поляці ж це тільки такі свінчі, вже тільки через то, що вони поляці свінчі, то їх і забіяли чи брудаси українці. Ви обраще, як вам поганськом нечистощ, нєші в душі вклада, тен, не тільки тен, професоришка, псевдокщонжик Залевський. І вілі сетки, і навіть, може, і тощенці інших. А потім на наступний день, поляці починаємо га-га-га свої справи, яка там Волинь, цього там. От кеди всісі, і вони, як з кощола виходимо, такі важні персони. Так само і по тих днях вони такі собі, а, бродячі, тут я нас забіяли, тільки за то саме поля. А ми то, сука, курва, швінчі, всісці, ми наш дух подносячи. А потім їх кот знов
Ну, круто. І щоб так його не було, щоб направді Дух Святий запанував над Польськом, для того ми вкладаємо полякам правди. Я не боюся, що поляк от тієї правди, ну, не то, що там залама ще, а стане ідіотом. Люб он викажиста там правди в якийсь ідіотичний спосіб, як мовили ВОСовці, Тусковці, Шмурсковці і різні їх челядь і кавадрілія, що не вольно мовити полякам там цяла ж правда. Бо, віж, вони та це саме, що то так само правда мовить, як пристемцю, бо правда то цо? То ведза, ну, власне же ведза, як пристемцю повіш номер там карти банковської, банкової, люб, чи не номер там, пін-код, потім, як повіш, де ключі лежать від квартири, там, де пінензи лежать, то все повіш, у якій годині там не буде того, чого, і вже порабована. Не в тим контексті, а в тим контексті, щоб там правда не вламувалися до костюмів псевдонародовців за своїми поганськими штандарами. А так, щоб та правда запанувала з помоцем Духа Святого. Для того і мови правда полончена з Біблії, читанням, вірам в Біблії. Бо для цього, для поляка, віра. Єст. Ну цо? Ну так. А? Так, же то он лічить, же то найперв ходзення до костюму, по-друге, то сповідь. Ну і третє, так і всі регулювали, теж пов'язане читання, там ля-ля-ля, піднесення в духі, в такому піднесенні. А то, що лічить ще о правді, о логіці, а там, где треба пов'язувати видаження дійшніх днів до біблійних видажень. Скон! Того нема. Для того і польське католіцтво, там, де і нема чистця, там, де не повинен бути примусовий целібат, там, де ідолопоклонство не повинно існіти. То все існує в польському кощілі. Для того я мовлю. Для вовненшнего використання та ведза і повинна бути, і як правда, бути в поляках, щедіч на огол не дозволять, щоб українці теж трактували і використовували том правди против поляків, поляки против українців. І рівніш поляці і українці против єще когось, бо то погарда, а то карана Господом нашим всемогонцем. То, що вчора Рафал Зінкевич на ТВП бенче випущено на Україні гром, молния, бжмо, бжмі, не погано, фу, шайса, шайса. То таці вони у нас прошом, злажом за нами. А ми бачите, як і ми. О, поляці, вони нам зробили жещ. За тільки за то, що ми поляці, а зараз лажемо за нами, дай чи пінець, дай, ну, курда, цигані. А тим часом українці в той сам день, блін, пару слів би хотів повідати тому Рафалу Зінкевичу, бжитких барзе пару слів, щоб він там пельке замкнув своє. Ну, добре. Гіну, крев віддаємо своє. За те теплом дупе, сраки того Зінкевича. А он уже на наступний день, а, веселый знов. А факт сайт за его веселощ приемлешь. Гинут украинцы на фронте. Же нема тих банд в Варшаве, не лажу мене тих с калашниковыми. Не вымогаем бандерски, нема там пружковской мафии. Бо така сама мафія на Кримі в 90-х була, така сама мафія і в Варшаві була, там, де всі політиці, і такі публіцисти, і такі курди їх вуси брала і жуцала до пердля. А люб лепі до пердля, ніж до лясу. От сасу. Закопивали, рабовали і вижуцали. А зараз он курди такі шмяли, тен Рафал Зінкевич, дінки української крві отданий, мазафак. Przepraszam, chciałem to wszystko powiedzieć.
навперв до увертюри, але повім то на кінці, бо всього вже повідав, і так вже збит віля часу, панського, перепрошую, забрав. В фільмі два такі контекст, що прийшли українці, банди з банди, чи з упанкруці, українці, банди УПА, то поєднано то в'єднано то саме, а ніхто бенче. З сакерами, з рушницями, там, за зброєм, до міста Корощаніна. І зачали забіяч покойових мешканців. Забіяли, забіяли, покойові дєчі, там, венкшо ж дєчі згинило, кобіт. І на концу тен з таким мертвим глосом, загробним, мові же, і, але вони так і не здобили його. Це, що вони там здобували, тільки пол фільма забачив. Решта шукав цілий тиждень. Перед тим, на початку був такий дуже емоційний, хотів то виложити вам, а зараз ми ще почекаємо там тиждень. Нигде, ні в Ютубі, нігде, в повторці, чому, це накрась на камеру, тільки щоб узупевнити чим, що я мові то присказую словами з фільму, але так попоменше мові, що вони ржнули, забіяли, забіяли, але не здобили, я так зрозумів, Кащову не здобили. Це стало на опорем, що чи, як он мові, банди, зі зброєм, всього прийшли до покойових обивателів поляків, але не здобили те, що хотіли здобити. То що, флюїди поляків на них поділали, і вони перестали, побачили, що вони наробили, і повідали, вижучили то всього, стали на коліна і повідали, ми вже не хочемо ніч здобивати, припрощте нас, ми відходимо, і... Так не було, власне же, то чим ще, який опор могли ставити в огулі покойові поляці на то, що українці, чи, як мовив тен Залєвський, брудаще, там, забуці, маняці, не здобили тих покойових поляків. Ну, то очевидно, що хтось ставив з поляків опор. А ми знаємо, що то тен Корощанин був недалеко від Бродів. А Броди недалеко від Хути Піняцьке. Там, де комуністи партизанчі перед тим, як вийшли відділи Вермахту і разом з наступцями першої дивізії Галичина, яка потім стала. А якийсь там відділ, мовим, я вже не пам'ятаю, якийсь відділ. А на початку ми вели в агулі УПА і Галичина разом, але вони не були, як зараз ми віємо, разом, а була тільки дивізія Галичина і Вермахт під доводством Вермахта. Спалили там вьохи, бо там був опорний пункт партизанки Радецькі, яка вробила покойових мешканців, і коли Вермахт з Галиції входив, то там їх привітав огінь карабіну машинового з вежі костюму. Це було в Корощаніні, ми не віємо. Але тен сенс, що вже чоловік кламе, так очевисте, що прийшли за зброєм, а тут, ну, кабіти і діти. І вони не здобили. То що, у діти якийсь там ласер був. Ну, вече поляці. Так, так вже таке кламство на тилі. Обжидливі. Так що, ну то бжидко вигляда, ханімня. І друга часть на кінці. Мові, якийсь звироднявлець, ніби то українець, же, а тлумачище в тим самим фільмі, тільки на кінці, тлумачище по-польську, а он ніби то українець, жодного справдження, хто то за українець, а може і українець, але якась паскуда, путиновська. Мові же, оня, ми, тобі ж, українці, жили душа в душу,
с русскими, росіянами. А потім раптом через політиків почалася та війна 14-го року, яка на Донбасі ще почала, то він так і мовив. Ну, вече, ну, це, ну, я можу, увіщо, можу тільки цитувати то, що він повідав. Може, не прецизійно дословно, але сенс такий самий, що, ну, намагав ще приказати той сенс праві дословно. Не можу знати ще того фільміку, попросту, того Залівського. Чому ще його вже не показуємо, так як не показуємо пике тваж Сімашко вже великий час з тієї циганкам з друтим кольчастим, з дітьми їм помішаними, в 2004-му чи якимось там року. Ну, житше в ті мартовські зимні, холодні, дешові дні полякам огляндач, барчі, ну, ковбойські фільми американські, голівудські, ніж те залєвське кламство поляці. Не стите. Не може Польська творить ще своє, правда, несло продукції, бо вона цілий час ще боє Росії. І боє ще же той газ, який поплине через Nord Stream 2, як і зараз українці в Європі купують тим самим російський газ, так і поляці будуть купувати в Європі його навіть дорожче, ніж би через Росію вони би купували. Але Росія не хоче будувати через Україну, люб через Польське. Відомо через це. Бо вона хоче над кимсь домінувати. А над ким вона може ще домінувати, як не над слабими панствами? Польська, Україна, які домінують ще самі над собою. Вона не йде домінувати там до казахів, бо там або ж там мільйонів вінці казахів прийде до росіян, люб там над хінчиками, і здепче там роси разом з тим в дупу вчиснув собі там бронь нуклеарну до порівняння з хінами. Для того вона і депче цілий час, отакі на пол сателіти панства, які не можуть позбити своїх юдомафійних, вагулі мафійних жондов. І не можем позбити чим погарди між собом. Не можем позбити чим такого трибомишлення, яке зараз панує нестити в всіх псевдорухах сполечних. І в Україні теж, тільки Україна зараз дуже навчена чимсь. То, що не навчена в Польщі. Нестити, не дай Бог, щоб ті научки приходили на очі. Нехай не бендом, тільки теоретичні для поляків. Поздравим. Слава Україні! Слава!